Доброго дня, шановна громада. Добрий день, шановні обранці цієї громади. З минулого виступу моєго пройшов певний час. За цей час громада відстоювала свої права, а керівництво департаменту здоров'я намагалося всіляко обійти будь-які закони. Громадські поспілкувалися з новим головою обласної адміністрації. До речі, і знайшла порозуміння. Як результат, Олександр Юрійович на камеру заявив, що конкурсна комісія діяла в правовому полі, а отже за законом. І після того керівництво департаменту здоров'я чомусь було запропоновано писати заяви про звільнення. Особисто я, маючи перед цим проблеми з цим керівництвом департаменту здоров'я, буду захищати їх інтереси в судах, якщо ця пропозиція буде виконана. І лише сьогодні вами, панове депутати, буде прийнято той, чи не прийнятий, той, такі умови конкурсу на посаду генерального директора Полтавафарм. Це вже, так як Полтавафарм належить вам, то ви самі будете визначатися з умовами конкурсу. Задається питання, якщо не було погоджено умов конкурсу, то куди ж так поспішали? Невже ви думаєте в наших з вами інтересах? Ага, Дзузьки. Шановна громада, шановні обранці, поспішали для того, щоб продати 283 аптеки, в яких працюють 900 людей. І це аптеки комунальної власності, а отже, належать нам усім. Полтавафарм працює успішно на сьогоднішній день. То та попередня генеральний директор, яка зарвалася, вона звільнилася, і громадськість її достала. В той же час на вакантне місце планується поставити свою особу, саме свою. Хоча Полтавафарм виконує обов'язки Горбань Сергій Васильович і досить професійно все справляється з цим. І є 4 їхні кандидати, які відповідають всім умовам конкурсу і статуту. І що це саме головне, що це все не суперечить, а саме за законом. Я порівняв ціни на ліки в комунальному підприємстві «Полтавафарм» та приватної фірми «Медікус». Так от я вам проаналізую те, що ми всі знаємо. Аналгін. 4,5. Перше я «Полтавафарм», друге називаю «Медікус» і третє, наскільки різниця в відсотках. 4,56, 25, 39%. 2,95, 4, 35%. 2,93, 90, 34%. 4,75, 6, 25, 31%. Як бачите, ціни разюче відрізняються в нашу з вами сторону, в наших аптеках. А хворіє ми всі. Призначення на посаду Оксани Федіну, яка не відповідає умовам статуту і конкурсу, представника аптек «Медіус» Олександра Романцева, лобіює голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. А це 283 аптеки і комунальні, і 900 чоловік, які працюють в цих аптеках. Це по всій Полтавській області. Вчора рішення трудового колективу «Полтавафарм» не прийняла обласна рада. Хочу скористатися нагодою і передати документ на 56 сторінках особисто голові обласної ради. Голова обласної адміністрації Валерій Головко, представник гаранта Конституції в місті Полтавській області, сам спонсорував останні вибори в місті Полтаві та області. Це він лобіював роздачу наших родовищ нафтогазового комплексу приватним фірмам. До речі, деякі фірми мали 2000 гривень уставного капіталу. Цей високопосадовець, до речі, державний службовець, який змусив Службу безпеки України Полтавської області, Міністерство внутрішніх справ Полтавської області, прокуратуру Полтавської області, суди Полтавщини працювати не за своїм призначенням, а вже захищати, як бути правоохоронними органами, а перетворив їх в злочинні угрупування, які борються своїм народом, народом України.
В разі обрання всупереч закону представницю Медіус, який лобіює Валерій Головко, буду звертатися до суду. Але ви знаєте, які у нас в Полтавщині, на Полтавщині суди, то суди в не Полтавщині не підпорядковуються пану Головка, дай Бог. І в разі такої зухвалої поведінки обласної адміністрації Валерій Головка буде ініціювати звернення громадськості Полтавщини, Полтавської області до президента про відкликання Валерія Головка з цієї займаної посади. Дякую. Наступне, шановні, рівно тиждень тому 12-та школа на вулиці Наріманівській дуже відзначилась. Празнуючи 55-річчя одного з вчителів, викладачів, вчинили п'янку в спортзалі з розпиттям спиртних напоїв, з оголянням, танцями, сосками в роті, з ремнями на шиях. Ви уявляєте, це заклад, учбовий заклад. Коли батьки повстали проти цього свавілля, 15 найбільш строптивих батьків, дітей викинули з автобуса червоного шляху. Це ті люди, які захищали інтереси Лисенка 16 школи 1-4 класу. Дітей за бари витягували, рвали куртки, витягували, не пускали в автобуси. Тому я звертаюся до голови обласної адміністрації, до пана Ленського, який у вашому підпорядкуванні, щоб ви з'ясували ці обставини справи всі і провели розслідування. Так, звичайно, Лисенко. Ну яка різниця? Це на Полтавська область. Поки що не було, я думаю, наступного разу будете. Дякую. По всіх комунальних закладах, Василь Ігорович. Щоб ви не розказували, щоб ви не розумієте. Я хочу просто прокоментувати деякі речі. Що ви так поспішали? Василь Ігорович, давайте спокійно, без емоцій. Давайте. Ніхто нікуди не спішить. Уже ні, вже, слава Богу, зупинили. Василь Ігорович, ми ж вас слухали. А ми як скільки вас слухали? Василь Ігорович. Брехню вашу, скільки слухали, рік слухали. А скільки ми вас слухали, якби ви знали? Ну послухай. Є процедура проведення чи не проведення конкурсу. Людина тимчасово виконуючи обов'язки не може вічно тимчасово виконувати обов'язки. Да, було прийнято рішення, ми почули вас. Ви вважаєте, що я когось лобіюю. Я був сам ініціатором створення робочої групи про призначення. Послухай. Про призначення. Не про призначення. Про створення робочої групи, яка відпрацює порядок проведення конкурсів абсолютно всі комунальні підприємства. Універсальний буде порядок. Руки тремтіли, він не знав, що робити. І поки, слава Богу, Олександр Юрійович не сказав на громкогорячий телефон, що робити все по закону, як то вимагає закон, це зняло напругу. Він сказав, ви бачите, нам дозволили не виконувати злочинні накази. Так що давайте не будемо, ми ж не такі малі. Василь Юрійович, на наступній сесії буде проголосовано положення, яке буде підготовлено депутатською групою. Вам, я дуже прошу прийняти участь. А потім буде вже проведений якийсь конкурс. Я вам щиро вдячний. Просто, так.